Ви казали, що ви зустрічаєтеся постійно з генеральним директором Укрпошти. Ну, то, скажімо, по Чернівецькій нашій області закривається поштові відділення в селах. Це перше. Значить, і люди просто не те, що вже газети не доносять, а їм навіть пенсію не можуть донести. Але це ще не саме головне. В принципі, всі поштарі дуже багато працюють на 25%, на 75%. І вони разом з тим, що вони носять газети, вони, в принципі, несуть з собою олію в село, вони несуть цукор в село, мило в село і так далі. Їм, в принципі, не до газет. Вони якісь функції помінялися у поштарів. От, чи є, я кажу, що чи можна донести це до голови, до генерального директора? І взагалі, я думаю, що вона про це знає, в принципі. А і в наших чернівецьких, до речі, Укрпошти, вони віддають найкращі свої поштові кіоски, отут десь в центрі були і так далі. Вони чи вони не можуть їх тягнути, чи не розуміють. Ну не можуть бути кіоски збиткові, якщо вони в центрі міста. Що стосується Укрпошти? Рік тому, після того, як пройшов з'їзд, у нас була зустріч з Оксаною Плотніковою, вона повідомила про те, що планується підвищити ще з другого півріччя минулого року тарифи на доставку періодики в 3 рази. Оце ми, у нас почалася розмова з цього, все, прийнято рішення, от буде так-то. Різними способами, спілкуванням, допомогою наших депутатів-журналістів. Але ми прийшли тут про те, що домовились, що тарифи не підвищувались ні в минулому році, ні в цьому. Оце наша домовленість завершиться 31 грудня цього року. Тепер, що стосується кіосків. Якраз я забув про це сказати, коли в нас прем'єр-міністр Азаров був на секретаріаті, ми запросили асоціацію Погорєлова, це асоціація видавців періодичної преси, і спільно поставили питання про те, що має бути прийнятий законопроект по сприянню підтримці, скажімо, системи розповсюдження. Розбудови її. На сьогодні є доручення прем'єр-міністра з того приводу, на сьогодні є підготовлений законопроект, і він зараз знаходиться в такій дуже в активній площині. Але я тут хотів би привести такий от приклад. Під час київського форуму у нас відбулася зустріч з однією іспанською фірмою, дуже відома фірма, яка займається системою розбудови систем розповсюдження в Європі. І вони зацікавились Україною, і от ми з ними там порядка там півроку активно працювали, і структури державні, які тим має бути опікуватись, вже виходили, що малася ця структура іспанська зайти, ну, якби альтернатива в даному випадку Укрпошті іншим нашим розповсюджувачам. Але от після того, як з'явився оцей от рейтинг, де Україна за свободою слова знаходиться на 124-й позиції між Алжиром і Гондурасом, то вони позвонили, кажуть, що ви знаєте, якщо у вас такі проблеми з свободою слова, ми боїмося ці інвестиції десятків мільйонів сюди заводити, як можна у вас продавати газети, яка така ситуація. І я от якраз тут хотів би, потім ще повернутися до Укрпошти, коли ми були в Європі, от ми розмовляли з єврокомісарами в Раді Європи, особливо з Генсеком Міжнародної Федерації Журналістів, я її запитую, а скажіть, будь ласка, от як ситуація зараз з свободою слова в Алжирі? Ну, вона за голову схопилася, та в Алжирі війна, ісламісти, і газети знищують, і журналістів щось там 100 чоловік сидить в тюрмі. Я кажу, ну добре, а в Гондурасі от цікаво як? Вона каже, в Гондурасі ще гірше, там же теж диктаторський режим і так далі. Каже, мені тоді поясніть, яким чином репортери без кордонів могли поставити Україну 124-ю між Алжиром і Гондурасом? Я не хочу про деяких наших сусідів говорити, яких закривають телеканали, і ситуація набагато гірше, але знаходяться там на 50 якісь там позиції. Але от ми Миколі Яничев про це ж говорили. Він каже, та не звертайте увагу, а не можемо не звертати. От приклад, коли ми куди не приїжджаємо, оцей рейтинг сюди фігурує. То, що він замовний на сьогодні, в мене ніяких сумнів немає. Можемо ми знаходити в тій позиції. У нас проблем маса, але не 124-та. А це нас просто викидає з будь-яких інвестиційних домовленостей. Чи от, скажімо, ми зараз яким чином намагаємося діяти? Ми запросили на листопад місяць в Київ, отримали вже погодження, вперше пройде на території Східної Європи європейська конференція керівників національних спілок журналістів. Вся Європа приїде до нас, ми будемо приймати. Так, нам теж дорікали, каже, от з таким рейтингом, що ж ви там будете приймати цю конференцію? Ну, переконали, приїдуть вони до нас, але ми тут будемо працювати, це неправильно. Вертаючись ще до Укрпошти, одне з таких ключових питань – це листоноша. На сьогодні ті копійки, які держава платить листоношам, ну, це ганьба. І от була зустріч
президента з представниками громадських організацій. Я якраз це питання порушив. Я кажу, ви знаєте, от на сьогодні листоноша, взагалі, напевно, остання людина, така владна, державна, якій в будь-якій хаті довіряють і відкривають двері. І це єдина комунікативний, скажімо там, елемент, де спілкується держава от, з простими людьми. І коли ті листоноші тянуть на собі там пральні порошки, там мило, все, я совершенно від хорошого життя вони це все тягнуть, а від того, щоб якусь там компенсувати свої затрати. Ну, в керівництві Укрпошти розуміння цього є. Але знов, я так думаю, пов'язано з бюджетними моментами. Ну, тут от, мені здається, наша якраз мав би момент, ми маємо підняти авторитет професії листоноші, це наші союзники стратегічні. І як їм буде краще, то буде краще питання з доставкою, з газетами, з усіма. Це то, чим ми можемо в даному випадку на всіх зустрічах з очільниками, ми про це говоримо. Що листоноші, це хочете допомогти просі, допоможіть конкретному листоноші. Так, прошу питання, будь ласка, представтеся. Сергій Зараський, інформаційна спільнота. Ігор Юрійович, сьогодні вранці буквально говорив із своїми колегами з регіону. Велике вам вітання як президента від 20-річчя Муніану. І велике прохання не допустити закриття агентства, все, що можливо, в ваших силах. Ну, і про це така думка з регіону. Ну, ми дуже переживаємо ситуацію, щоб вона нормалізувалася так, як побажання. І запитання. Буквально кілька днів тому ви знаєте, що Ренат Кузьмін знову починає ініціювати питання про закон про наклеп. От яка позиція ваша, голови спілки і загалом спілки, і чи буде ініціювати Ренат? Ну, питання є. Я це прес-конференція не був присутній, на цьому не чув, можливо, була. Все нормально, будь ласка. Що можна дати? Да. Ну, якраз я з того і розпочав, що на сьогодні є багато про що треба поговорити, але головне це те, що я вже колись говорив, що це не остання спроба повернутися до цього закону, вона буде повторюватися, і оце інтерв'ю «Закон і бізнес» заступника генпрокурора, це однозначно він підкреслює, що цей процес буде йти далі. Я вчора на радіо «Ера» давав велике інтерв'ю стосовно цього питання. Відбули зустрічі з громадськими організаціями. Ми знов, так би мовити, оголошуємо цю мобілізацію. Друге, вчора, позавчора ми звернулися до Міжнародної Європейської Федерації журналістів, попередили їх, що це недружній по відношенню до журналістів акт, який викликає питання взагалі про європрагнення України. І вчора, звертаю увагу на телекритику, я забув про це сказати, Міжнародна Федерація журналістів, Європейська Федерація журналістів на наше звернення виступили з запереченням цих планів і дій, з підтримкою звернення Національної спілки журналістів. От, ну, будемо боротися однозначно. От, я просто про це вже багато говорив. Я ж зараз одну хвилиночку по Уніану хочу сказати. Ну, щоб тут всі розуміли, Національна спілка журналістів має 0,1% засновницьких в інформагентстві Уніан. І традиційно голова Національної спілки журналістів, він же є президентом Уніану. От то, що раніше Ігор Федорович Лубченко, покійний, був президент Уніан, про це ніхто нічого не говорив. Все було добре, в агентстві працювало, ну, мало ли хто там, деякі президенти, коли зараз існує. Зараз вийшло таким чином, що ми зайняли позицію на підтримку трудового колективу, були на минулому тижні зустрічі в Женеві з власником. На сьогодні перегорнула цю сторінку, ніби ситуація стабілізується, але наскільки вона далі буде йти, тут час покаже. На сьогодні конфлікт, ми, в принципі, зробили спільну заяву, що він вичерпаний. Я впевнений, що в університетах також якесь відділення про службовців. Якимось чином, напевно, треба подивитися на процес цього роздержавлення комунальних засобів масової інформації з іншого боку вже. В Чернівцях ми в 96-му року змогли в області зупинити ну, те, щоб наша влада мала обласну, обласні газети, у нас влада обласних газет немає. Попробували на районі, не вийшло, а чомусь з Києва пілотним проєктом ми робили 10 років тому Івано-Франківську область, це не наш для районних газет. Яким чином повернути це і зробити на прикладі нашої... На нашому досвіді. На нашому досвіді. Вивести їх за якийсь період за межі, такого загальної журналістики. Вони ж журналісти службовці, вони нікуди нічого не дінуться. Вони служать чиновникам, вони українському народу, і українському суспільству, українській громаді, і журналістам. Вони нікуди від того не можуть діватися. А ми потім всі гамотом є в одному такому козі, і люди про нас відповідно не думають деколи, не справедливо. Мені не хочеться, щоб про мене так говорили, як про того секретаря, який
Прошу. Я журналіст. Дякую. Ну, перше по прес-службам. У мене теж, є такий невеличкий досвід. Я в 93-му році з телебачення перейшов на роботу в Мінекономіки. Тоді не було ще ніяких прес-служб, про них ніхто ще нічого не знав. І ми створювали першу прес-службу Міністерства економіки. І якраз от, головним, мені здається, тоді було, що створювали журналісти для журналістів. І вона була орієнтована. От ті всі, як стрічки, там, червоні чи там, чорні, які зараз в урядовій будинку розвішали, це їх не журналісти вішали, це чиновники від журналістики. Тому з вами абсолютно згоден, що треба це працювати. І ми потихеньку почали цю роботу. В Одесі проводили семінар з силами Національної спілки журналістів для всіх прес-секретарів Одеського регіону. Я так думаю, що це якраз ми в план навчання наших, ті, що ми щомісяця проводимо, ми подумаємо про те, як зробити от саме такий семінар для прес-секретарів. Що стосується по роздержавленню, ну я про це вже сьогодні там багато що говорив, але в законі якраз права, коли почнеться процес роздержавлення по закону, то він буде в першу чергу стосуватись районних газет. У більшості подібна ситуація, обласні газети вже або пройшли роздержавлення, або пройшли приватизацію. І між іншим, коли мені запитують, а от є успішні проєкти от обласних газет, відразу називаю газету «Донбас», яка ще приватизувалась дуже давно. Успішне підприємство, прибуткове, впливове, газета «Високий замок» нашого секретаря Курпіля, теж вони пройшли приватизацію, ну це давно ще було, і дуже успішний проєкт, нормально, прекрасно розвивається і економічно. А я ще от момент такий, коли ми говоримо тенденції от, працевлаштування журналістського цеху. В Америці от підвели підсумки за останні 10 років по кожній з наших медіагалузей, яка тенденція з робочими місцями. От вона дуже така цікава момент. От, скажімо, радіо за 10 років кількість робочих місць журналістів впала на 24%. У газетах на 51%. Це 10 років беруть, впала кількість робочих місць. У журналах на 36% впала кількість робочих місць. У телебаченні на 16%, у кабельному телебаченні на 23%. І єдине, в кого є величезне зростання, це інтернет-ЗМІ. От було 76 тисяч, а стало 118 тисяч. Це що стосується інтернету. Це американська тенденція, але теж в нас же багато спільного, треба це дивитися. Прошу питання. Сьогодні почути правдиве, щире українське слово можна тільки Національного радіоканалу. Я б хотіла підняти питання про трудового мовлення, тому що я вважаю, що це соціальне питання. Наші люди старшого поважного віку саме люблять і можуть і люблять слухати Національний канал, обласне радіо і радіо. Я от маю там певний досвід невеличкі роботи головою комітету з Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення. І ми тоді з Віктором Набрусько написали записку на Раду національної безпеки і оборони про те, що на сьогодні втрата проводового радіо, з одного боку, це система оповіщення. Є приклади в Росії, чим це все закінчилося, що камінцями розкидували вікна, щоб попередити про ті небезпеку, яка є. А друге, дійсно, ви правильно говорите, що це один з таких невеличких островців, де таблоїдізація, то, що ми називаємо, не дуже вона ще захопила його. Але кількість радіоточок на сьогодні в зв'язку з політикою Укртелекому все зменшується і зменшується, ситуація стає все гірше і гірше. Ми говорили про це з Азаровим, він дав доручення розібратися, але я хочу сказати, що тут скептично настроєний, на сьогодні є приватний власник і, напевно, він далі цю буде позицію проводити. Наше з вами це завдання всілякими заявами, всілякими зверненнями все-таки перевернути увагу, а я думаю, що до наших звернень дуже найближчим часом будуть прислуховуватися дуже уважно в зв'язку з європейським виборам, я надіюсь на нього, що він буде таким. І друге, що наступний рік виборчий. От тут ми якраз маємо спільно всі діяти, бо якщо буде втрачене радіо, а зараз все йде до цього, ну, це однозначно, що буде неправильно. Це одна з найбільших втрат, які будуть понесла держава в інформаційному просторі. Проводове радіо вже майже знищено, залишається, немає ніякого технологічного вирішення. Проблема є або стовпи ніхто не відновить, або кабельні, підземні кабелі, і таким чином можна повернути і не втратити
ту єдину перспективу, яка для України важлива. Те, що проводове радіо, це і система оповіщення, і, безперечно, та інформація, яка може дійти до кожного громадянина. Це порушується право на інформацію громадян. Я думаю, що тут в Раді Європи спілка повинна мати свою чітку зрозумілу позицію. Ну і ще один момент, тут позиція Національної Ради. Безумовно, коли замість частот, які мала би отримувати Національна радіокомпанія, отримує шансон, при всій повазі до шансону, ну це не зовсім правильно. І який наш тут в даному випадку підхід? Очікується ж ротації в Національній Раді. Ми висунули нашу кандидатуру Віктора Набрузка. Вважаємо, що це людина, яка буде, якщо як член Національної Ради, зможе достойно, професійно відстоювати якраз інтереси в цілому нашого цеху журналістів. Це краще регіональне радіо та краще регіональне інтернет-медіа. Я думаю, що наша спілка і наша організація, наша область, наші журналістські колективи будуть гідно представлені на цих конкурсах. Ще хочу сказати, якщо можна додати. Ага, будь ласка, додати. Хочу сказати, що ми в цьому році, ну, раніше як от оголошували переможців, десь друкували і потім при нагоді вручали той чи інший відзнаку. В цьому році ми зберемо всіх переможців в Києві. Я думаю, що візьме участь керівництво Держкомтелерадіо. Я думаю, що буде красиве якесь проведення цього заходу. Також тут ми ще не прописали, буде грошова премія, але ще до кінця не заробили, скільки плануємо, не можемо говорити, скільки вона буде 100%. І плюс буде це вже наш сюрприз. Ми зараз активно займаємося прес-турами. Переможці будуть запрошені в поїздки, в прес-тури і по Україні, за кордон. Пане Олег, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до громадських медіа і чи вважаєте ви, що їх зараз є достатньо для інформування громадського простору? Ну, ставлюся однозначно дуже позитивно. Більше того, ми зараз працюємо над створенням інтернет-ЗМІ Спілчанського, засновником якого будуть громадські структури, які медіа опікуються. І взагалі закон про роздержавлення – це, в принципі, кроки до створення громадських медіа в такому загальнонаціональному масштабі.